Мені оце обговорення і взагалі цей референдум нагадує такий невзрачний футбольний матч, коли там невідомо, як команди катали матч, але лишився результат, і результат запам'ятається. Про матч всі забудуть. Про те, хто там добре агітував, хто погано. А от залишиться результат. І цей результат, на жаль, для України негативний. Які з цього треба для нас зробити висновки? Перший висновок. Що коли відбуваються такі речі, то потрібно виробити якусь одну стратегію. У нас, на жаль, не було однієї стратегії. Їх могло бути як мінімум дві. Одна з них була. Мобілізуємо всіх, хто проукраїнський в Голландії, і просимо їх прийти на референдум проголосувати «за». Тоді ми робимо велопробіги з прапорами. Другий варіант. Якщо ми розуміємо, що можна там 30%, щоб не набрали, референдум не відбувся, значить гасимо це, граємо на таку нічейку. Ну, в таку невзрачну гру, але щоб референдум не відбувся. Це була друга стратегія. Але треба було якусь виробити одну. На жаль, цієї стратегії не було вироблено. Це був мінус, і в цьому був наш програш. Дуже серйозний. Питання про те, а що могло зробити посольство? Ну, насправді, міністр міг би сказати, я вас розумію, що ви це не можете, але я це можу сказати як політик. У нас в Європі і в світі одна з найгірших фінансувань нашої дипломатичної служби. Крапка. Нема в них грошей на проведення ні кампанії за, ні кампанії проти. У них є гроші на те, щоб прожити, дотягнути. І ви подивіться, наші дипломати дуже часто не мають бензину заправити, щоб на машині поїхати. Машинами не користуються посольськими. Ось в чому проблема.